Мої вітання у прямому ефірі. Тема дня. 106 повідомлень про порушення законодавства на виборах президента України зареєстрували правоохоронці на Тернопільщині під час виборчої кампанії, яка розпочалася 31 грудня. Також за результатами перевірок поліцейські склали 36 адміністративних протоколів. Відкрито 2 кримінальних провадження. Про це повідомив начальник Нацполіції в області Олександр Богомол. Зокрема, які порушення трапилися на Тернопільщині, а також якою є активність кандидатів у президенти, говоримо сьогодні. Гість студії – експерт Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України Ігор Ковалик. Вітаю вас. Доброго дня, шановні глядачі. Розпочнемо уже за декілька хвилин, а наразі в ефірі сюжет мого колеги. Найбільше 35 повідомлень про агітаційні матеріали без вихідних даних. 5 повідомлень про розміщення агітаційних матеріалів в заборонених місцях, 12 повідомлень про збір персональних підписів та видачі коштів, 4 повідомлення про пошкодження агітаційних бідбордів та інші пошкодження, 1 повідомлення про проведення агітації державними службовцями і 3 інших порушення, які десь більш-менш похожі на адміністративні правопорушення, але такими не сталися. На виборах за ID-карткою та з протермінованими фото у паспорті зможуть голосувати громадяни України, каже керівник обласного управління міграційної служби України Ярослав Давибіда. Враховуючи зміни і роз'яснення Центральної виборчої комісії, які відбулися в грудні місяці 27 грудня, постанова 268, де є чітко прописано, громадяни України мають паспорти громадяни у вигляді книжечки чи мають у вигляді ID-картки, вони зможуть здійснити своє волевиявлення, навіть не беручи з собою довідку про реєстрацію місця проживання. Також в цій постанові зазначено, що особи, які не здійснили вчасно вклейку фотокартки в паспорт-книжечку при досягненні 25 та 45 річного віку, тобто в місячний термін, законний термін, також не є підставою члену виборчої комісії не видати виборчий бюлетень. Це буде порушенням. Під час президентських виборів на Тернопільщині голосуватимуть у 5 виборчих округах, розповіла координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Тернопільській області Ольга Галушка. Діятиме 1682 виборчі дільниці. Зараз ми знову ж таки продовжуємо слідкувати за веденням агітаційної кампанії в області, також за роботою окружних виборчих комісій, в подальшому завжди за роботою дільничних виборчих комісій. Також в день голосування наші спостерігачі будуть безпосередньо на дільницях стежити за дотриманням проведення голосування та вже пізніше підрахунком голосів. На виборчих дільницях області працюватимуть 1768 правоохоронців, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Я нагадаю, у нашій студії експерт Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України Ігор Ковалик. Також нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, тож є можливість телефонувати і ставити запитання. Телефон ефіру бачите на своїх екранах. Також наш ефір можете переглядати у мережі Facebook. Пане Ігоре, про які порушення виборчої кампанії наразі відомо вам? Власне, тут достатньо вже ретельно представники поліції повідомили про порушення, які зустрічаються зараз на виборчій кампанії. Вони описали їх. Ну, як на мене, то дії, які приймає поліція, не дозволяють зараз казати, наскільки там вони, скажімо, добре, скажімо, сформовано обвинувачення вже безпосередньо, чи це тільки порушення в праві. Але тим не менше, значить, вони є. І потрібно сказати в тому плані, що порушення вписуються живі люди. І працюють штаби, вони знають законодавче поле. І коли допускають подібні порушення, вони розуміють, на що наражаються. Тому, як на мене, то звернення просто до колег, які працюють в штабах, які є також експертами, там, відповідальними за вибори, що намагайтеся все-таки порушення не допускати. Бо тому що більшість порушень – це буває просто людський фактор. Як ми знаємо, що буває на бікборді не зазначено, власне, скажімо, чи де воно надруковане, чи воно є в реєстрі, власне, значить, політичної реклами. Але тим не менше, потім, коли довідуєшся, там все нормально, просто потрібно було це зазначити. А коли друкували, не зазначили. Знаєте, це є ситуація. Тому все на це звертаю увагу. Ну і ще можу додати до того,
Ну, от, скажімо, таке знакова була подія, коли нас замінили весь склад ОВК. От, це є не порушення, скажімо, агітації на виборах, але це дуже впливає на ситуацію, власне, на, ну, скажімо, в поведінці виборців. Тому що коли відбуваються подібні речі, це збиває людей. Вони, скажімо, з меншою охотою, значить, беруть участь в виборчій кампанії. Це відносно, це питання довіри людей до виборчих процесів. Тому, наприклад, от ці процесуальні речі, які відбувалися в окружній виборчій комісії, які трактувала ЦВК, що це, ну, скажімо, вже потрібно замінити всю виборчу комісію ОВК, ну, потрібно все-таки це врегульовувати до виборів, щоб так, таким чином прописано було все, процедура, що не можна було її порушити. Просто чіткіше прописати процедуру, скажімо, розподілення квот по дільничих виборчих комісіях. Мені здається, це дуже важливо. І це вже не перші вибори, подібні трапляються прецеденти. Напевно, треба вживати якихось заходів з цього приводу. Начальник Нацполіції в області повідомив, що 106 повідомлень про порушення виборчої кампанії наразі відомо. Також складено уже 36 адміністративних протоколів, відкрито 2 кримінальних провадження. Така кількість, про що говорить, як можна охарактеризувати? Ну, як на мене, це, значить, не є критично. Тому що все-таки ми ж живемо серед виборців, їздимо в райони і бачимо, що виборча кампанія йде своїм чередом. Це не впливає дуже радикально на проведення виборчої кампанії, але це показує про те, що власне порушення присутні. Значить, вони можуть наростати цей вал, можуть припинитися. Тобто, як зараз поліція спрацює, наскільки вони швидко спрацюють, то в принципі вони зменшать потік порушень. Так що це все залежить зараз від роботи безпосередньо правоохоронних органів. Наскільки чітко вони це все, скажімо, відпрацюють і не дозволять подалі порушувати законодавство про вибори. Що можете сказати загалом щодо виборчої кампанії конкретних кандидатів? Ну, я, напевно, нічого нового не додам, тому що вся інформація є в інтернеті, на телебаченні. Є десь порядку 4 кандидатів, які є визначальними, тобто вони мають перевагу відчутну, значить, в рейтингу над іншими. Власне, 3 більш суттєво, один ще має можливість десь втрутитися в суперечку. Ну, це стосовно соціологічних опитувань, які відбувалися в різними соціологічними, значить, організаціями. Але комітет виборців, наприклад, у нас немає, значить, можливості проводити подібні опитування на достатньо високому фаховому рівні. Тому ми користуємося тільки тими соціологічними опитуваннями. Але, як на мене, це визначально було ще з самого початку. На жаль, виборча кампанія, ну, як рекламна, скажімо, боротьба на виборчій кампанії почалася ще далеко до виборів. І це відчувалося і на телевізійних каналах, і в соцмережах, і, власне, навіть от десь в присутності постаті цих знакових кандидатів, основних кандидатів значить, в засобах масової інформації місцевих, навіть на зустрічах в різного виду, скажімо, громадських організацій, ще десь вони обговорювалися. Тобто це все почалося ще раніше. Зараз вже такий накал більший, і, в принципі, воно йде логічно одне за другим. От. Єдине питання, звичайно, що ще один кандидат сильно додав з них. Значить, і відповідно це б трошки змішало плани інших таких вагомих кандидатів. І це, звичайно, впливає зараз на певні, значить, зміни в рекламі політичній, ну, в багатьох таких, скажімо, напрямках виборчої кампанії, значить, кандидатів. Це от кандидат, який з'явився, свіжий такий, розумієте, нестандартний. Він дозволяє, ну, він показує, власне, що не все прораховувалося штабами таких, ну, старішин нашого політичного. Як ви вважаєте, процесу? Чи можна довіряти рейтингам, які наразі поширюють засоби масової інформації? Ну, я вважаю, що можна довіряти, тому що це достатньо, скажімо, вже кваліфіковані, скажімо, організації проводять соціологічні опитування. В основному це їх 3. Певно. І, відповідно, скажімо, на минулих виборах вони показали свою, ну, скажімо, прийнятність даних рейтингів, тобто вони прогнозували чітко, хто, як веде і чим завершується виборча кампанія, вони фактично, значить, наперед показували. Тому, я думаю, довіряти можна. Ну, звичайно, що 100% то складно сказати. Тому що коли при соціологічному опитуванні формування самих питань до виборців, вони, значить, все-таки залежать від того, як, скажімо, формує фахівець. І тоді відповідь може бути трошки
на декілька, скажімо так, відсотків в один бік, або на декілька в інший. Ну, але це знов-таки, це вже як, це залежить від фактично напрямку, як проводиться це, скажімо, опитування. Чи це, значить, вмірюється активність виборців, чи це їхні думки, чи це, власне, їхні можливості проголосувати умовно. Тут же ситуація. Ну, наприклад, от в нас є частина виборців, якою можливість проголосувати, яких ну, достатньо складна буде, тому що вони живуть на окупованих територіях, а так їм потрібно їх, скажімо, залишити, приїхати один раз в Україну, другий раз в Україну, це буде складно. От. Ну, але ми живемо з тим, що є. Ми живемо, значить, в країні, яка веде певну збройну боротьбу. Як можете охарактеризувати, якою є активність кандидатів у президенти загалом в Україні і, зокрема, на Тернопільщині? Ну, активність достатньо висока. Ну, на Тернопільщині, наприклад, тут у нас, по нашим підрахункам, 8 кандидатів президента відвідували в лютому місяці і ще 4 в березні, можливо, вже і 5. Бо сьогодні ми бачимо ще одного кандидата в президенти, який з'явився на Тернопільщині. От, активність достатньо висока, особливо це видно по, скажімо, по телевізійних каналах, в соцмережах. От, достатньо серйозно зараз активність в роздачі листівок, це встановлюються намети рекламні. От, вона зросла і вона буде наростати ще от цей тиждень, тому що це основна фаза фактично виборчої кампанії, завершальна. От, найбільш активні це є фактично це лідери, це є по соціологічних, згідно цих соціологічних пунктів, які проводилися, це Тимошенко, це Порошенко, це Зеленський, це Гриценко. От, скажімо, ті лідери, які безпосередньо визнаються соціологічною опиненням, ще раз підкреслюю, от, спираючись на засоби масової інформації. От, щодо програм кандидатів, чи професійно вони сформовані? Ну, знаєте, хто який професійно, те, що професійно, це точно. Єдине питання, хто які акценти розставляв. Ну, особливості програм в тому, що, ну, наприклад, одні з кандидатів програма дуже чітко, суха, виписана, тільки акцентується увагу на ті, скажімо, обіцянки в тих напрямках, що може виконати президент. Є інші кандидати, які, скажімо, трошки в них спрямована їхня політична реклама, більше, напевно, не так на вибори президента, як на парламентські вибори. І тому в них весь спектр, як то кажуть, політичних, скажімо, напрямків. Тобто подається, значить, можливість виборця вибрати і по парламентських можливостях майбутньої президентської фракції, як вони це трактують. Хоча, власне, спочатку треба обратися президента, напевно. Тому от, я ділю програми, скажімо, на ще один напрямок, це є достатньо популістські програми, де загальні фрази, де обіцянки, які практично неможливо підтвердити реально економічно, тому що ми знаємо, в якому стані зараз держава. От, достатньо радикальні є, власне, програми, ну, ще окремі, скажімо, напрямки програм. Тут кожен кандидат, він грає на якихось основних своїх можливостях, розумієте, політичних. Тобто, коли брати правий, скажімо, сектор, то це одне питання. Якщо це соціалісти, так як от з'явився представник соціалістів, це трошки інші напрямки програм. Ну, але скажу так, на програмах основні місця займає безпека, це бажання людей до змін в різних сферах. Це і освіта, і медицина, і, власне, скажу, комунальне господарство. Зачіпають програми обов'язково децентралізацію, так як це центральна фактично реформа, яка відбувається в країні. От, цікаві там пропозиції є в програмах, наприклад, по подальшому адміністративному поділу країни. Тобто, і не так поділу швидше, як управління територіями. Тобто деякі програми вказують на те, що районні адміністрації фактично упразнити, деякі, а обласні залишити в певним повноваженням, деякі програми кажуть про те, що обов'язково адміністрації мають бути. От, ну, різні напрямки. Розумієте, тут питання смаку виборця, як то кажуть. Розумієте, на що ще, щоб сподобатися виборцю багато в чому. Ну, це немаловажно, все-таки, якби не було на кон поставлено, бути президентом чи не бути. Бути потім в парламенті чи не бути, тому що також не це на програмі, як я вже казав, настановлені. Але тим не менше, я так думаю, що це можна було очікувати, скажімо.
Ну, думаю собі, що більш предметно програми можна, наприклад, побачити в нас на сайті комітету виборців. Вони розібрані, всі програми кандидатів по напрямках, по, скажімо, їхній практичності. Тобто, якщо ви на наш сайт вийдете, ви можете це все почитати, подивитися. От. І це для вас багато що відкриється, напевно. Тож, нараз дякую вам за роз'яснення. 70 виборчих дільниць Тернополя отримали канцтовари та організаційні матеріали для забезпечення виборчого процесу, повідомив голова Тернопільського ВК Василь Михальський. Більше про це у сюжеті Любові Гадомської. Видавати канцелярське приладдя та організаційні матеріали розпочали о 10-й ранку. На 11.30 їх отримали представники 24 з 85 дільниць. Ми сьогодні одержували канцелярські прилади, все одержали по списку. Одержали лампочки для освітлювання кабінок, салфетки, скотчі для заклеювання вже бюлетнів для сьогодні, потім ручки. Штемпельна краска, клей, скрепки, степлер, ножниці, олівці. Все одержали, що потрібно для роботи дільниці. Ще крім не одержали ми тканину, тканина на днях буде. Це є, сьогодні ми отримали папір, скоби до степлера, степлер, лінійки, ножиці, туалетний папір. Всі необхідні предмети, які нам потрібні для голосування. Ручки, олівці. На мою думку, недостатньо буде скобів до степлера. А решту всіх канцтоварів має вистачити з головою. Станом на сьогодні можу сказати тільки одне, що практично все, що передбачено по актах, ми видаємо. Тобто ніяких моментів з приводу того, що чомусь чогось не вистачає, слава Богу, немає. Дільниці всі отримали попередні списки виборців, що дуже важливо, щоб громадяни вони бачили, чи вони є в списках. Отримали дільничі виборчі комісії, голови, заступники, секретарі і члени дільничих виборчих комісій посвідчення. Зараз здійснюються ще по деяких кандидатах заміни, тому що є люди, що хворіють, їдуть за кордон. Тому ми в межах кандидатів від подання від суб'єктів ми здійснюємо заміни. Ми повністю забезпечуємо дільничі виборчі комісії матеріально-технічним забезпеченням. Нагадаю, ми продовжуємо працювати у прямому ефірі. Мені підказують, до нас телефонує телеглядач. Вітаю вас, готові вас почути. Я можу, так? Так. Алло. Так, говоріть. То я, так? Так. Доброго дня. Доброго дня. Говорите? Доброго дня. Так, говоріть. Я хочу запитати вас таке. У нас дівчинка, їй 20 років, і їй чомусь не принесли запрошення на голосування. Не принесли запрошення на голосування. Ми зрозуміли. Це все запитання, так? 20 років буде, і перший раз, і вона не має. Чому так, скажіть, будь ласка? Дякую вам за запитання. Тож, чи є ще можливість перевірити себе у списках виборців, і також, чому не принесли запрошення, як можете пояснити? Ну, питання, чому не принесли запрошення, це швидше буде питання до або реєстру виборців, працівників реєстру виборців, або до членів дільничої комісії, які не донесли то запрошення. Як на мене, з'ясувати це можна безпосередньо дільничій виборчій комісії, приніше паспорт, показавши, де ви проживаєте, з пропискою, зі всім. От, відповідно, так само це можливо буде з'ясувати в реєстрі виборців. Коли немає в списках, відповідно, ви звертаєтеся в реєстр виборців, відповідно, це виправляється питання. Думаю, що це технічна проблема. Ще є декілька днів для того, щоб, скажімо, це себе десь знайти, значить, в списках виборців. Єдина проблема зараз для тих, хто не може проголосувати, хто, скажімо, не на місці проживання буде голосувати. Сьогодні був останній день, коли можна було десь взяти довідку в реєстрі виборців і змінити своє місце голосування. Оце от проблема для тих людей. А для тих, що мешкають на місці, то, думаю, що ще є час поправити ситуацію. Питання таке, як можете охарактеризувати матеріально-технічну готовність до виборів на дільницях у Тернополі, а також готовність Тернопільської ОВК? Я сьогодні якраз зустрічався з головою Тернопільського ОВК. Я був сьогодні буквально десь години півтора назад.
Значить, все йде по плану, вони забезпечують, скажімо, канцтоварами дільниці, є, скажімо, встановлюються телефони, в більшості вже встановлені телефони, значить, є сейфи, є, ну, все те, що необхідно для роботи дільничих виборчих комісій. Ну, звичайно, багато залежить від активності фактично керівництва дільничих виборчих комісій. Ми знаємо, що це все-таки людський фактор і наскільки швидко це все буде відбуватися. Є питання, наприклад, до проведення інтернету в дільничій виборчій комісії. Там також вони неоднозначно говоряться, так постанові ЦВК, немовби мав би бути інтернет в дільничій виборчій комісії. З іншого боку, чітко прописаного цього ще немає. Я думаю, що цим треба, в принципі, поцікавитися, тому що інтернет-зв'язок – це важливо. Є, але хочу сказати з приводу ще проблеми, яка тормозить роботу дільничої виборчої комісії, це заміна, скажімо, безпосередньо членів виборчих дільничих виборчих комісій. Тому що, на жаль, неякісні, скажімо, є списки дільничої виборчої комісії, постійно є зміни, причому деколи по два рази міняють людей. Тобто це є просто вже неякісна робота штабів кандидатів. І потрібно все-таки звернути на це увагу, наскільки це ж не перші вибори, такі проблеми. Ну, треба вже рано чи пізно їх вирішити. Але процес іде. Більше тисячі осіб звернулися до Тернопільської міської ради, щоб тимчасово змінити місце голосування. Про це повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців міськради Ірина Бурда. Найбільшу кількість людей, за її словами, приймають в останні дні. Пропоную переглянути репортаж моєї колеги, потім повернемося до розмови. Це хол Тернопільської міської ради. Така черга тут о 15-й годині. Працівник відділу ведення Державного реєстру виборців Тетяна Коваль перевіряє документи, які подають люди, і видає бланки на заяви. Люди приходять і змінюють місце свого голосування, або яких немає в реєстрі, включають, якщо не перевіряють, і їх немає. І пишуть заяви люди. Заповнюють заяви в холі. У цій черзі люди чекають, щоб зробити копії документів. Мирослава Горощук з Івано-Франківська. Зараз живе і працює у Тернополі. Прийшла, щоб тимчасово змінити місце голосування. Вже чекаємо біля 2 годин. Ну, тобто вже наближається до кульмінації наша, якби цей. І нам залишилося зробити копії. Взяти заяву, заповнити місце проживання, за якою адресою хочеш голосувати, зробити копії паспорта і копію довідки, по якій причині ти хочеш голосувати іменно в Тернополі. Яна Шкуратова – радниця з питань внутрішньопереміщених осіб в області. Вона – переселенка з Луганщини. Розповідає, з понад 2000 внутрішньопереміщених осіб, які живуть на Тернопільщині, 183 вже змінили місце голосування. Сьогодні прийшла з мамою, щоб зареєструвати її у списку виборців у Тернополі. Я тимчасово змінила місце голосування ще 2 місяці назад, в принципі, як тільки почалася ця процедура. А сьогодні привела сюди свого чоловіка і маму. Так сталося, що я їм 2 місяці казала, що це треба зробити. Вони на останній момент відклали це. І, як ми бачимо, сьогодні набагато більше людей, ажіотаж вже такий масовий. Тому що, коли я сюди приходила, я була єдиною людиною, яка до них звернулася. І зразу ж отримала посвідчення. Це мені 5 хвилин зайняло часу. Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Ірина Бурда пояснює, чому в останні 3 дні на реєстрацію приходить стільки людей. Станом на сьогодні ми в день приймаємо 200-300 людей через те, що зараз дільничні виборчі комісії міняють тимчасове місце голосування в зв'язку з тим, що вони будуть на виборчих дільницях. Зараз така кількість людей через те, що в нас була ОВК, окружна комісія розпущена, і майже тиждень ми втратили для того, щоб могли поступово видати посвідчення членам ДВК. Тернополянка Дарина Шандрук з подругою голосуватимуть вперше. Прийшли зареєструватися, бо не знайшли себе у списку виборців. Ми прийшли сюди, щоб внести себе в реєстр виборців, оскільки нещодавно, кілька днів тому, виявили, що немає в списку виборців. Це можна просто зробити на сайті, і зараз всі мас-медіа про це тільки голосять. Але ми це вирішили зробити тільки через те, що нам минулого року виповнилось 18, тобто це перші вибори, на яких ми можемо зробити власне свій вибір. Поки що ми ще нічого не пройшли, оскільки от черга дійсно надзвичайно велика і такі трохи проблеми єдине, що не організовано. Варто би було зробити більше місць для реєстрації виборців, особливо в останні дні подачі заяв.
Щоб перевірити, чи є людина у державному реєстрі виборців, потрібно зайти на сайт drv.gov.ua. Потрібно ввести прізвище, ім'я, дату народження, електронну пошту і місце реєстрації. Після цього на електронну пошту прийде інформація, чи зареєстрована ця людина у списку виборців. Півхвилини маємо до завершення ефіру, тож, пане Ігоре, як голосуватимуть люди з особливими потребами? Ви знаєте, тут визначено фактично дві категорії таких людей. Перша категорія – це люди, які безпосередньо вже в самому реєстрі виборців зазначені з позначкою МСП. І відповідно до них вже наперед готуються скриньки, і члени дільничих комісій знають, що до них треба зайти, щоб вони проголосували, значить, вдома. Є інший варіант також голосування людей вдома – це, скажімо, значить, людина приходить, їхній родич, скажімо, на виборчу дільницю, дає, пише заяву і дає довідку медичну, і тоді знову приходить скринька, і вони голосують, власне, на дому. Інших варіантів, на жаль, нема. Прошу звернути увагу і вчасно подати заяву. Мусимо завершувати ефір. Нагадаю, ми спілкувалися з експертом Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України Ігорем Коваликом. До зустрічі в ефірі. Дякую.